Кімчинин садить Путіна на голку. Навіщо Російській Федерації гаубиці з Північної Кореї? Отже, від КНДР Росія отримала перші САУ М1989 Коксан. Насправді, дуже дивний вибір. САУ М1989 Коксан мають калібр 170 мм, який і близько не відповідає стандартам російським або ж радянським калібрам. Тобто КНДР поставляє в Росію САУ, самохідну артилерійську установку, якою вони намагаються замінити дефіцитний 2С7 Півонія, але водночас постійно залежатимуть від поставок боєприпасів до них із Північної Кореї. Кім Чен Ын садить Путіна на голку. Хочеш воювати далі? Тримай гармати, але продовжуй купувати боєприпаси до них, які виготовляємо тільки ми і які у кожної партії будуть тільки дорожчати у своїй ціні. Власне, дуже цікавий фінт, що й не дивно. Адже політика Пхеньяна куди більш прагматична, ніж розповідають зараз багато дуже мудрих експертів, які недооцінюють КНДР і ставляться до них як до тупих неандертальців. КНДР не просто отримує від Росії рис, долари і технології, вони їх готові постачати не ту зброю і техніку, боєкомплект, до якої Росія зможе замінити своїми аналогами, а той боєкомплект, щодо якого Росія буде залежати від КНДР. Північна Корея безпринципно і грубо дують Російську Федерацію. Проте, для нас у цьому не так багато і плюсів, як здається, адже за майже 3 роки повномасштабної війни ми від наших західних партнерів так і не отримали аналогів 2С7 Півонія, якими є, наприклад, САУ М110 виробництва США, що у багатьох наших партнерів перебувають на зберіганні. Наприклад, у Бельгії, Великобританії, Німеччини, Італії, Іспанії, Нідерландів і особливо у Сполучених Штатах. Крім того, ці системи використовуються Південною Кореєю і Японією. Власне, ось так. У Росії вже є не тільки північнокорейські боєприпаси і війська, а й САУ великого калібру. А реакції на це від наших партнерів більш рішучі, окрім словоблуддя, поки як не було, так і немає. Саме цим і слабкий, сучасний, цивілізований світ. Такі от справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Друзі, а я також хочу нагадати, щоб ви не забули підписатися на наш телеграм. Посилання на нього є в описі до цього відео. Ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, на нас і там.